Сьогодні якась дуже странна карта. Лис. У мене навіть на комп'ютері працює нет. Якщо не треба купляти. Ту карту. Тому що вона. Я не знаю, як для чого. Ті карти. Я тебе показав, що делать, а ти що за чоловік? Вона сканується. Вона працює так. І вона карточок працює, і з карточок скопа. Хто наша на комп'ютері працює? Але це странно, чому карти не працюють так, як лікіці? Що не купляти краще, а друкувати, думається, по картах. Але нема нічого. Да. Але що, і от... І оце як такого може бути? І воно не таке щось. Покажеш... Похож на ту картку, яка працює ще. Але вона не така похожа, як на нас. Якщо я їх вибрав. І тут... От, а тебе і все. І всі карточки, які роблять у мені.